У той самий час миколаївські волонтери підбили підсумки ініціативи з лікарняної клоунади. На зустріч прийшли городяни, які приходять до лікарні та розважають дітей, так і ті, кому цікава ця професія. Насправді, проект з'явився ще 2 роки тому. Проте, за словами волонтерів, у Миколаєві така професія, як лікарняний клоун, почала активно розвиватися з вересня цього року. Адже тоді миколаївські активісти перемогли у міському конкурсі та отримали фінансування. Вообще больничная клоунада зародилась, ну, к сожалению, не у нас, а зародилась в Америке. Вот, очень много больничных клоунов сейчас работают по всему миру. Мы встречались с итальянскими клоунами, с московскими, брали у них уроки. Вот, то есть вот Николаевская школа клоунов, я так думаю, что это 3-я или 4-я школа по Украине. У миколаївській спільноті клоунів зараз налічується 8 людей. Юнаки та дівчата навідуються до маленьких пацієнтів обласної лікарні кожного тижня. І на вихідні дарують їм позитивні емоції та посмішки. А клоун – це дуже просто. Це просто от береш, одягаєш носик, от таким образом, і преображаєшся. Тобто це вже, тут буває так, що навіть не потрібно какой-то спеціальної одежди. От сам це вже образ. Волонтери стверджують, що працювати з дітьми нелегко, але емоції при спілкуванні з ними пересилюють будь-які очікування. Николаїв – це то місце, куди починають приходити альтернативні види лечения, скажімо так. Тобто один із варіантів арт-терапії – це сміхотерапія. Ми приходимо, даємо діткам можливість і порисувати, і просто улыбнуться. Было очень страшно подходить к детям, когда ты не знаешь, что им говорить, вообще как себя вести, чтобы не обидеть их, чтобы они не испугались. Но вот когда ты начинаешь что-нибудь делать и видишь, что ребенок улыбается или смеется, это вообще вот столько эмоций, и все, ты уже можешь делать все, что хочешь, тебе вообще не страшно. Усі, хто хоче приєднатися та спробувати свої сили у цій незвичній професії, є окрема сторінка на Фейсбуці «Лікарняні клоуни Миколаїв». Крім того, для бажаючих організовують спеціальні тренінги з лікарняної клоунади. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.